Привіт, такі мої ріднесенькі. Хочу показати вам центр села. Це школа. Заходимо. Хоча по селу багато інфраструктур було розкидано. Всього, звісно, не покажу. Я сьогодні велосипедом. Так, це в нас один магазин. Це в нас ряд других магазинів. Тут два відділи. Солодкий і продуктовий. Це в нас стара Старопавлівська церква в центрі села. Це знову магазинчик продуктовий і промтовари тут. Дорога, звичайно, вогонь. Уб'ємо не їхати. Це в нас вагончик. Тут і стрижуть, і ногті нарощують. Це кулінічі, мабуть, зараз в усіх є, хоча не в кожному селі, я знаю. Оптовичок магазин, м'ясна лавка, тут ларьок із всякими запчастинами, там пошта, Укрпошта, Нова пошта, жовтий ларьочок, ветаптека. О, мене жде дівчинка вже. І ще одне. Зараз зайду в м'ясну лавку, щось куплю. Щас, купила, щас несу. Десь друга собака ділася. Зараз. Це тобі одній в одну форточку не багато буде. Де ж друга собака ділася? Тільки що була тут. Де вона забігла? Я ж на двох розраховувала. Мала все равно не з'їсть. Може найде, може прибіжить і друга собачка. О, є друга собачка. Купила я. Вернулася, купила ще дві штучки. Так як ця мала вже наїлася, да, то велика хай їсть. Ти що зі мною собралася? Вона мене пам'ятає. У нас зараз в суботу тут базар. І вона прибігає до мене, я її ще кожен базар годую. І в центрі, як буваю, також її годую. Ну, не тільки її, я все годую, кого не побачу. І люди сміються, і відвертаються, і кривляться. Дуже таких, щоб полюбляли, небагато. Так, собачка вернулася, я прусь додому. У нас ось реставрована церква, яку війну розбили, взагалі були руїни. Зараз піднімусь нагору, покажу. Нова Миколаївська церква. Гарна, яка середина. Можу показати, вона відкрита. Зараз подивлюся, чи фірточка відкрита, чи ми зайдемо. Трішки зблизька покажу. Так як все рівно по дорозі. Так, відкрита. Робили, посадили дерева і цвіточки. Ну, вона так не працює, тільки по святам, тому що батюшка приїжджає з другого села сюди. Тому. Так, це в нас тік, це я вже видвигаюсь додому. Зараз тут дуже мало, раніше було повно зерна, і сушилки працювали постійно, і сова тут. Далі ферма, а там і наш двір. Пруся додому, руки померзли, перчатки забула взяти. Мотоциклом вже холодно, звичайно, дуже було зручно. Машиною можна було так, чоловік поїхав по справах, а мені дуже треба було скупитися. Стьопа в мене веслоухий приболів, ну я його трішки підлічила, то не їв нічого, це почав їсти. А звичайно, він нас нічого такого не їсть, тому прийшлось добреньке скуплятися. В основному скупляємося, я скупляюся коровам, собакам, котам, собі там всяке таке, прийду додому, покажу. Собакам сьогодні не купляла, бо в них і так півморозілки, щось нічого не хочуть їсти, зато цим вуличним купила. Думала, вона побіжить за мною, та сучечка. Думаю, якщо побіжить,
хай біжить. Десь її сарай я там прилаштую, хай чоловік покричить, покричить та й перестане. Але вона по центру збігла, бігла і виїхала за центр, і вона, видать, вернулась, бо я обернулася, її вже не було. Вона така шерсть коротка, вона така хороша. Думаю, хай вже біжить, хоч і нема де тримати, щось знайдемо. Ні, в пристройки там трішки приберу, хай би з котами жило. Ну, щось побоялася вона бігти, не знаю. Опять буде чоловік кричати, що ти мені нічого не купила своїм котом. Приїхала, світла немає, ось мій Стьопочка, похудаля дитиночка. Сись, мама, тобі щось добленьке навалює. Сись, мама, тобі купила добленьке. Моє зілятька, мій кльоптик, мленький мій. Трошки підбоюється мене після укулів. Так, розпаковка чек. Саму дешеву печиво купила, бо трішки тортами нагодувала чоловіка. Казав, поки що, або щось новеньке треба пекти, ну каже, поки що на печенні посижу. Саме дешевше, скільки воно, 89 чи 83, не пам'ятаю. Так, хліб, це чоловікові, це собакам, котам на вулиці, я не їм хліба. Так, Стьопі купила. Відварив одну ножку, одну кину в морозилку. М'яско їстиме. Да, Стьопець. Так, це Стьопі. А, тульки купила на вечерю. Двох видів. Прянку і салаку. І Стьопі. І Стьопі. Це Стьопі. Це Стьопі, ну це на тиждень, там в нього куряча варена печіночка є ще. В холодильнику стоїть, ну він оце два дні нічого не їв, то поштеціло. Насипала корму, на сухий не можу перевести, що б я не робила, не можу перевести, це з дитинства, як стала давати, ну не можу, в мене до нього дуже велика слабкість. Їж, хоч юшечку вилакай. Це я сьогодні ще хлопцям своїм собакам нічого не купляла, бо там півморозілки їхнього є. Так що, і барсетка майже пуста, правда, отьол вже мамусін пройшов. І то останній раз, це вчора пізно вечором, ветеринар, у ветаптеці працює, в 9 годин вечора їздили, забирали її, щоб відкрила ветаптеку, мамусю прокапала, то в долг записалися. Сьогодні вівторок ще тільки, та якось до суботи протягнемо. Я не плачусь, все нормально, прорвемося. Хух. Аби всі живі-здорові були, шапкою залізалось усе. Це все таке, це все мелочі. А коли щось хворіє у тебе вдома, то це дуже, дуже погано. Поки приїхала, палички сулугуні, з розсолу перед цим витягла, розсіл стік, зараз з кавою. Чи з чаєм, не знаю, коротше, зараз подумаю. Смакота. Ставила молочко закип'ячу, там в мене баночка мацонні перекисла, ну спеціально. Закипить сюди, вкину, буде на вечір творог. Наночка спить, ні, не спить, папи нема дома. Вони страдають. Вони взимку папині. Ще Боня тут є. Ну він на сухому корму. Він дуже, дуже хорошо мені. То купила на 70 гривень кілограм. Йому хватить на 2 неділі тягати. Заліз, з'їв, скільки йому треба. Бонюша в мене кастрований. Це також приблудній котик. Так що. Це наш Мансурка. Так, менший син поїхав, гостював, кровать не собрав. Мамі треба собирати. Так Мантюрка радий старається. Мантюлька! Зараз будемо собирати кровать. Постіль, стірку, да? Мій хлопчик поїв. Моя умничка зілята, мій рідненький. Зілечка моя. Моя зілечка. Він на Стьопу відзивається і на Зірочку, бо я через раз на нього кажу. Маленький. Слава Богу, що почав їсти. Добре, ріднульки, буду закінчувати, бо через годину виходить вже на вулицю, вправляється до коров. Так всі дні проходять в годуванні. Ну нічого, все рівно я щаслива.
Але чомусь прикро, що за мною собачка та не побігла. Я, мабуть, похолодаю, я її заберу додому. Буду чоловіка потихеньку підготовлювати, бо вона замерзне. Така хороша. Та всі вони хороші, звісно. Ну, якось дуже шкода. Вона влітку тут у нас по фермі бігала, можливо, її з ферми туди завезли. З хлопцями з нашими гралася. Морозь, тікай. Ти робиш, дура. Добре, всім дякую за перегляд. Щиро вам вдячна, що ви зі мною, що ви зі мною спілкуєтеся. У нас є зворотній зв'язок. Я неймовірно щаслива бути з вами. І для мене велика честь, що ви зі мною, вибачте за тавтологію. Тому миру, здоров'я. Бережіть себе, рідненькі.